Схема «роботодавець-працівник» – єдине ціле. Тому українське законодавство спрямоване на те, аби підтримувати та стимулювати обидві сторони. При цьому чиновники опираються на простий логічний принцип – більше нових робочих місць, менше безробітних. Аби роботодавці охотніше зважували створювати робочі місця, держава готова компенсувати їм деякі витрати. А саме єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. При цьому отримати компенсацію роботодавець може, якщо він не має заборгованості зі сплати єдиного внеску, не визнаний банкрутом і проти нього не відкрита справа про банкрутство, а також за останній рік не скорочував своїх працівників. Відповідаєте вимогам, тепер варто лише створити нові робочі місця і працевлаштувати на них безробітних за направленням служби зайнятості. І впродовж 2 місяців звернутись до центру зайнятості за компенсацією. Якщо, наприклад, впродовж цих 2 років, коли в нього працевлаштований безробітний, роботодавець звільнив його за своєю ініціативою або за згодою сторін, відповідно, він повертає повну, всю виплачену йому кошти, компенсацію цю, або бере на роботу нового працівника за направленням служби зайнятості. Компенсація відбувається за рахунок Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування, Фонду соціального захисту інвалідів або держбюджету, залежно від того, до якої категорії належить безробітний. Розмір відшкодування в межах 1/3 зарплати працівникам, тому у цьому вже знайшли матеріальну вигоду роботодавці. Зараз ми плануємо розширятися і, відповідно, хочемо брати людей на нові робочі місця, новостворені. Це нам дасть змогу трошки зекономити. Якщо ми це зробимо через центри зайнятості, отримаємо дотації і таким чином відшкодуємо частину витрат на нових працівників. Детальніші роз'яснення можна отримати у місцевих центрах зайнятості.